Нечиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє, там грають, грають, грають царіє. Так, темний дів, я вам, дядьку, заколядую, дай припері, як не дасте пирога, він кубова старога, дай ми дайду за полі. Хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння. Христу Богу вихваляння! Ой, на небі зоря сходить, а у полі жито родить. В Україні розсудіти, розсудіти, наче квіти. Будьте здорові, веселі, щасливі! Божим Рождеством! Символ українського Різдва – це український дідух, який несе в собі розуміння щастя, багатства і добробуту. Дякуємо вам! Приїхали сюди, в Будапешт, показати українську коляду. Сьогодні тут зібралось дуже багато дітей з різних куточків України. Це Івано-Франківськ, Ужгород, Харків, Дніпро, Кропивницький. Всі ці діти об'єднані жовто-блакитним стягом. Всі ці діти об'єднані українською культурою. І сьогодні ми колядуємо тут, в стінах парламенту. Це для нас дуже почесно. Ми не можемо сьогодні колядувати в наших містах, тому що немає світла, тому що вибухи постійно, тому що ми ховаємось в бомбосховищах. Але нашу коляду показати Європі ми хочемо, і ми це сьогодні робимо.